Уже у січні 2016 року мешканці Дніпропетровська побачать на вулицях патрульні служби нової поліції у дії. 28 жовтня стартували навчання на базі університету внутрішніх справ для майже тисячі майбутніх поліціянтів. Курс дуже інтенсивний. Слухачі займаються зранку до вечора 6 днів на тиждень. І вже наприкінці грудня повинні скласти присягу працівника поліції. Там, де у нас мушка, так? Так. І зупинка заборонена безпосередньо на самому залізничному переїзді. Дисципліни, які викладаються слухачам, це, звісно, і базові правові дисципліни, і ті дисципліни, яких раніше зовсім не було. Це, наприклад, стресостійкість, толерантність, протидія насильству в сім'ї і так далі. Майбутніх патрульних налаштовують бути готовими до будь-якої ситуації. Тому з майбутніми правоохоронцями зараз працюють не лише викладачі університету, а й психологи та бізнес-тренери. Владислав – інженер за спеціальністю. Вважає, що нова поліція змінить ставлення громадського до правоохоронних органів. Щодо занять, достатньо тяжко, каже, але дуже цікаво. Хочеться поміняти країну, хочеться поміняти мировоззрення людей на нову поліцію, тобто на нас, які ми всі сюди вийдемо, кажеться, що всі такі красиві, безпечні і все таке. На самом деле в нас вкладають огромне кількість знань, як потрібно себе поставити, тобто це нужно наладить общение не только просто с людьми, а с целой такой, как так скажем, с громадой. За 2 місяці Дніпропетровщина також зможе похвалитися гарними та спритними працівниками поліції. І не тільки через те, що приблизно 1/5 учнів – дівчата. Надія Басіч, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.